Останнім часом кишенькові маршрутизатори стають у нагоді не лише для тих, хто любить поїхати подалі від міст, але й при відключеннях електроенергії. Звісно ж, це актуально у випадках, якщо мобільний зв'язок і далі продовжує працювати на належному рівні. І все ж, яка б не була причина купівлі, компактний 4G роутер допоможе організувати роздачу інтернету одразу на декілька клієнтів, при цьому економлячи заряд і трафік гаджетів. Інтернет-магазин Telemart.ua люб'язно дав нам можливість протестувати вже другий такий пристрій – Tenda 4G185 4G LTE. На відміну від багатьох інших, він має кольоровий екран та низку цікавих особливостей. При цьому його цінник навіть трішки нижчий за той же TP-Link M7200 4G LTE з більш скромною функціональністю. Всього 2300 гривень, що близько 57 доларів. І все ж, чи варто економити? Дізнаємося далі. Невеличка упаковка зі звичним оформленням наголошує на наявності трирічної гарантії від виробника, тривалій автономній роботі до 10 годин та простоті використання завдяки підтримці Plug and Play. Комплектація тут цілком достатня. Акумулятор, кабель з мікро-USB на USB Type-A, адаптер для встановлення Nano SIM, паперова документація. А більше, відверто кажучи, і не треба. А щодо зовнішності і розмірів роутера? Невелика чорна коробочка, гарно лежить в руці, запросто поміщається в кишеню і має привабливий вигляд завдяки поєднанню вставок з різними фактурами. Втім, використання глянцевих поверхонь не дуже добре для портативного пристрою. Дуже ймовірно, що він швидко назбирає потертості та інші сліди експлуатації. На відміну від багатьох інших моделей, включаючи скромніший Tenda 4G180, новинка обладнана не просто діодною індикацією, а повноцінним кольоровим екраном діагоналю 1,44 дюйма. На ньому відображається стан 4G та Wi-Fi мереж та назва мобільного оператора, рівень заряду батареї, статус повідомлень, тривалість інтернет-з'єднання та об'єм переданого трафіку. У той же час на одній з боковин Tenda 4G185 знаходяться кнопки увімкнення та WPS для під'єднання клієнта без введення пароля. Одинарне натискання на першу кнопку виводить на екран SSID та пароль мережі, а подвійне – QR-код для під'єднання по Wi-Fi. Що ж, така функціональність на практиці значно спрощує життя. А от інша боковина повністю позбавлена яких-небудь корисних елементів. Нижня ж панель несе на собі старий, добрий роз'єм мікро-USB. Так, не дуже практично. І все ж, виробники такого роду пристроїв не особливо спішать переходити на USB Type-C. Необхідний кабель іде в комплекті постачання, хоча через невелику довжину він підійде не для всіх сценаріїв застосування. Задня панель своєю фактурою нагадує укантування передньої. Втім, більше нічого цікавого тут немає. Зате виїмка на її торці дозволяє зняти кришку і заглянути усередину. Комплектний акумулятор має номінальну напругу живлення 3,8 вольта при ємності 2100 мАч. Його використання повинно забезпечити до 10 годин автономної роботи. З іншого боку, Tenda 4G185 також можна використовувати і без акумулятора, просто подавши на нього живлення через мікро-USB. І що ще важливо, при під'єднанні до комп'ютера по USB дротове з'єднання можна використовувати також і для передачі інтернет-трафіку. Крім того, сам роутер може використовувати як мобільні дані, так і під'єднуватися до іншої Wi-Fi мережі для подальшої передачі сигналу в якості репітера. Під акумулятором розташовані слоти для карти пам'яті формату microSD та картки мобільного оператора формату mini-SIM. Етикетка ж повідомляє IP-адресу пристрою, стандартний логін та пароль для входу в налаштування і параметри живлення. А невеличка ілюстрація показує, як саме SIM-карта встановлюється у слот. Також тут передбачена утоплена кнопка Reset для скидання налаштувань пристрою до заводських. Не менш цінна наклейка в верхній частині пристрою повідомляє про SSID та пароль уже створеною з заводу Wi-Fi мережі, доступною одразу по увімкненню пристрою. Звісно ж, їх можна змінити в налаштування. Апаратна платформа Tenda 4G185 дозволяє передавати інформацію по Wi-Fi на швидкості до 150 Мбіт на секунду. Для цієї цілі цілком достатньо стандарту Wi-Fi 4, він же 802.11n, при частоті ефіру 2,4 ГГц, з яким працюють усі нові гаджети та цілий ряд пристроїв уже не першої свіжості.
До того ж, в наявності підтримка ще старіших Wi-Fi 802.11bg. Таким чином, до роутера зможуть одночасно приєднатися до 10 клієнтів, а максимальну їх кількість можна задати у налаштуваннях. Якщо ж говорити про мобільні мережі, то пристрій має підтримку цілого ряду відповідних стандартів. І що особливо тішить, в наявності всі необхідні для українських операторів бенди. А підтримка додаткових бендів дозволить запросто використовувати пристрій і для закордонних поїздок. Що ж стосується швидкості передачі даних в мережах 4G LTE, то вона досягає 150 Мбіт на секунду при завантаженні і до 50 Мбіт на секунду при віддачі їх у мережу. Для першого під'єднання відкриваємо кришку, встановлюємо SIM-карту, вставляємо акумулятор і закриваємо кришку. Тепер лишилося увімкнути пристрій, потримавши відповідну кнопку протягом 3 секунд. Після цього роутер уже готовий поділитися інтернетом з різними клієнтами. А якщо з під'єднаного пристрою перейти за сервісною адресою, то з'являється можливість переглянути інформацію про з'єднання, налаштувати їх параметри, в тому числі гостьової Wi-Fi, функцію WPS, фільтр MAC-адрес, працювати з SMS-повідомленнями та надсилати USSD-запити, задати режим використання microSD-карти, параметри енергоспоживання для Wi-Fi і тому подібне. До слова, як на пристрій такого класу, тут є дуже багато можливостей для налаштування. А от української чи хоча б російської локалізації не передбачено. Маршрутизатор Tenda 4G-185 був протестований у мережі мобільного оператора «Київстар». Смартфон рівень сигналу відображав як відмінний. І все ж, фактична швидкість залежить від цілої купи факторів, у тому числі завантаженості базової станції. На практиці ми отримали показники від 26 до 40 Мбіт на секунду. Таких значень цілком вистачить для перегляду потокового відео, відеозв'язку та великої кількості інших завдань. До слова, отримана швидкість відвантаження 40 Мбіт на секунду дуже близька до заявлених виробником максимальних 50 Мбіт на секунду в даному режимі. Також ми протестували швидкість копіювання даних на карту пам'яті із неї. Для першої цілі використовувалося USB-з'єднання, яке дозволило досягнути значення до 12 МБ на секунду. А в зворотному напрямку контент передавався вже по Wi-Fi через HTTP-з'єднання на швидкості 4,1 МБ на секунду. Завдяки цьому при наявності microSD-карти роутер можна використовувати в якості файлового сховища з загальним доступом. Також це допоможе частково розвантажити пам'ять гаджетів. Що стосується автономності, то у нас від акумулятора роутер зміг пропрацювати 7,5 годин. Це дещо менше за заявлені 10 годин. Але даний показник індивідуальний і залежить від рівня сигналу мобільної мережі, віддаленості від вишки та стабільності сигналу. Тому можна розраховувати майже на повний день автономної роботи, а при необхідності підживити маршрутизатор за допомогою павербанка. З одного боку, мобільний роутер Tenda 4G-185 з цінником у 2300 гривень є все ще порівняно доступним пристроєм такого роду. З іншого ж, він має функціональні можливості, не характерні навіть для дещо більш дорогих моделей. Якщо говорити про мобільну передачу даних, то тут все більш-менш стандартно. На місці підтримка 4G LTE з усіма актуальними бендами. На практиці ми отримали показники до 40 Мбіт на секунду. Але нагадаємо, вони значною мірою залежать саме від мобільної мережі. А ось Wi-Fi 4 цілком достатньо для передачі даних з такою швидкістю до клієнтів, яких може бути не більше 10. Додаткова функціональність забезпечена невеликим екраном та роз'ємом для карти пам'яті microSD. Перший надає корисну додаткову інформацію, в тому числі і дані для входу Wi-Fi мережу у вигляді QR-коду або комбінації логіна та пароля. А за допомогою останнього можна організувати файлове сховище. Наприклад, це дуже зручно при роботі над одним проєктом з кількох пристроїв. Тому цей гаджет підійде навіть для використання у невеликих офісах. У підсумку, Tenda 4G-185 стане доволі функціональним компаньйоном для тих, хто вимушений використовувати мобільний інтернет в якості джерела трафіку для декількох пристроїв. А для бажаючих зекономити, є дещо простіша модель Tenda 4G-180 за 1999 гривень. Зі схожими можливостями, але вже без екрану.
Сподіваємося, що наш тест допоміг вам з вибором такого корисного зараз девайса. Тож можете подякувати вподобайкою і добрим коментарем. Підписуйтеся на канал і приводьте друзів. Дякуємо за увагу і до нових відео. Все буде Україна!